Село Липне Любарського району. Тут проживає більше 1000 українців. Корова, свині, всяка кури, качки, отаке. Щодня сімейство Кирилюків виходить, аби все господарство обійти та нагодувати. Живуть в селі Липне, що на Житомирщині, з молодих літ. Та жодного разу не було й думки поїхати до міста. Тут Іван все життя працював будівельником, зараз на пенсії. Зізнається, ніколи відпочивати. Допомагає дружині доглядати за господарством, яке, аби прогодувати, треба тонни зерна та сіна. Благо, вчасно отримує законні паї. 2 тонни на пай, а в мене 2 паї, це 4 тонни. Мені повністю на рік вистачає для худоби. Таких, як Іван Кирилюк, по всій Україні мільйони. Та не кожному пощастило з законним отриманням власного паю. На щастя, в Житомирську область зайшла потужна компанія «Кусто Агро». Відповідальний інвестор не лише розвивав аграрний бізнес. З його приходом село розквітло. Садочок, школа, церква. Все на одній локації. Селяни це місце називають другим центром. Для мене це було дуже, по-перше, несподівано, що ми навіть не сподівалися, що такий прийде потужний інвестор. На той час у нас по сільській раді було дуже велике недофінансування. Не вистачало коштів на соціально-економічний розвиток села. На той час у нас проблем дуже було багато. Будувався ось дитячий садочок. І потрібні були саме в той момент нам кошти. Зараз це повноцінний сучасний дитячий садочок, а от до школи в село Липне навчатися приїздять із навколишніх сіл. Керівництво дитячих закладів зізнається, щоразу доводиться звертатися по фінансову допомогу. З того часу, як вони прийшли і надають допомогу і нашій школі, коли звертаються, відповідно з листами, і вони ніколи ні разу не відмовили. Я думаю, что бизнес должен нести социальную нагрузку. Конечно, это не говорит о том, что все, государство должно бросить это все на бизнес. Нет, это все в параллели должно быть. То есть все должны ответственность нести за все окружение, которое окружает нас. То есть за ту атмосферу, за все. Каждый должен вкладывать свою, как бы говорится, копеечку в это дело. Но без этого никак. Та головне, що є в селі – робота. Адже сьогодні «Кусто Агро» дбає як про соціальну сферу, що є основою ведення бізнесу, так і про збереження робочих місць, тим самим роблячи внесок у розвиток економіки України. «Кусто Агро» – провідна компанія в галузі сільського господарства. Її генеральний директор Даулет Нуржанов пригадує, як все починалось. Каже, вибудувати потужну структуру вдалося лише завдяки тому, що ставку робили на прозорість та екологічність. Если ты правильно работаешь, условно говоря, на этой земле, как структура, как компания, как холдинг, да, очень много затрат. Если ты работаешь официально, все в белую, то достаточно большой прибыли нет. Така політика у «Кусто Груп» – корпорації, де в кожній галузі вивчається провідний досвід та береться за основу кращий приклад. Кожна сфера, кожна країна – то успішне ведення бізнесу. За даними українського агропорталу, «Кусто Агро» заплатила 36,4 мільйонів гривень податків, 1,4 мільйона доларів. Не дивлячись на макроекономічні проблеми, динаміка українського бізнесу позитивна. В Україні ж ставку зробили на сільське господарство, чи не найважливішу галузь для розвитку держави. В ідеалі – замкнутий цикл виробництва. Если бы мы ориентировались на прибыль, наверное, бы этот проект закрыли. Ну что у нас вот в Липно, в Любарском районе у нас 2700 гектаров, да? Давайте поделим на инвестиции общие, которые там будет около 7-8 миллионов на то количество гектаров, которое у нас есть. Ну там более $2000 на гектар инвестиций. Но любой аграрий, который занимается обычным выращиванием, скажет, да нет, зачем мне такие инвестиции, они не отобьются. Це вічний бізнес. Поля завжди даватимуть траву, а тварини будуть народжувати. Це безкінечний процес, кращий за будь-який нафтовий. І плюс у нас є таке далекоглядне бачення. Виробили молоко і продали на якийсь молокозавод, який потім заробив на переробці, потім заробив на
продажу, на своєму маркетингу, через свої сети продав, то це нас, певно, трохи не влаштовує, і ми будемо змінювати цю ситуацію. Це є в наших планах. Справа ризикова та потребує розумного підходу, тому не кожен береться за неї. Іноземні інвестори ставку зробили на світовий досвід, вивчали, як працюють великі американські та ізраїльські ферми. Всі дивляться з опаскою на молочні ферми, бо це дуже великі інвестиції, це дуже велика об'єм будівництва, нового будівництва. Не можна взяти якусь там стару ферму і там реконструювати і зробити з неї ту технологію, про яку я вище розказував. Закладення капсули нової сучасної ферми на понад 1000 голів – це нові технології у тваринництві. Адже тут максимально комфортні умови для тварин, наближені до природних, з мінімальним втручанням людей до роботи та найлагіднішим контактом із технікою. Вона дійсно масштабна, вона буде вміщувати 1200 голів корів, з них 1000 корів то є дійних постійно. Тут інша модель ферми, коли корова йде до доярки, а не доярка йде до корів. Це є важливо, це тоді людина може забезпечувати доїння більшої кількості корів, і це зовсім інша технологія, це безприв'язне утримання. Все, що було найважчим у догляді за твариною, враховано. Та на новій фермі спрощено все, що наближено до природних умов, дотримано. Селяни вже чекають на появу нової та масштабної ферми, адже для них це комфортні умови та нові робочі місця. А головне, переконані, питимуть молоко свіже та екологічне. Звісно, треба, щоб було молоко якісне, щоб не закупляти десь за кордоном, а виробляти своє молоко, свої молочні продукти, щоб їли наші діти, внуки, щоб росли здорові, крепкі. Лікар-ветеринар Ольга Ковтонюк з 40-річним досвідом як ніхто розуміє, наскільки важливо займатися профілактикою та здоров'ям корів, адже від цього залежить надої та якість молока. Для того, щоб була здорова корова, ми впроваджуємо нові технології, застосовуємо нові вакцини з профілактичною метою. У нас молодняк зберігається 100% новонароджений молодняк. Профілактуємо маститів, обробляємо вим'я корів перед дойкою і після дойки. У нас зменшилися мастити, а від того і якісніше молоко, яке йде на молокозавод, і воно вищого гатунку. Обладнання Делаваль – це передова європейська фірма. Приміщення, комфорт, вивчалося досвід різних країн, залучалися різні спеціалісти і робився один такий проект. Буде розміщено в 2 приміщеннях по 600 голів, це великі здання. Предлагали эту фирму закрыть, людей распустить, все это все сравнять. Решение с точки зрения, да, может быть, то, что это обременяет бизнес, это было бы легко, да, условно говоря, нерентабельно все закрыли. Мы поэтому долго держали его и думали, встанем на ноги, посмотрим, какие перспективы и так далее. Все-таки приняли решение все-таки инвестировать, чтобы все-таки создать вот эти рабочие места и, наверное, скорее всего, попробовать что-то созидать. Не разрушать, а созидать. Да, это нелегко. Но попробовать попытаемся. Благотворительность – это когда ты отдал и все, да? А здесь надо работать. Знаете, благотворительность иногда проще. Люди просто взяли, отдали и сказали, все, да, еще и пропиарились. Извините, пожалуйста, а поставить все это на ноги в течение 7 лет, чтобы хотя бы какие-то инвестиции отбились и внести столько рисков, это уже, наверное, я думаю, посложнее.
Передовий світовий досвід, найновіші технології, збереження природних умов для тварин, потужна, масштабна та найсучасніша ферма, фундамент якої вже закладено. Кусто Агро – це інвестиції в майбутнє, де дбають про людей та для людей.